Турецька технологічна компанія Itra Technology перетворила вертоліт Helisport CH-7 на безпілотний літальний апарат, який може використовуватися для військових та цивільних потреб. Безпілотний гелікоптер LPNUAV здатний перевозити до 160 кілограмів на відстань до 840 кілометрів на висоті понад 4572 метра. Дрон оснащено оптичною електронною станцією, здатною працювати у будь-який час доби, а також низкою іншого обладнання. Проект здійснюється з 2019 року у співпраці з інженерною фірмою UAVOS.